12 листопада напередодні святкування Дня створення Гагаринського району у гімназії номер 24 відбулося спортивне свято за участю дитячих дошкільних закладів району. Маленькі спортсмени старших груп дитячих садочків змагалися у сміливості, спритності та силі. Разом з вихователями та батьками дітей за змаганнями спостерігала і наша знімальна група. У заході взяли участь 9 команд з дошкільних дитячих закладів Гагаринського району. Все було як у справжніх змаганнях. Привітання, розминка і, звичайно ж, різні конкурси, у яких діти демонстрували силу, кмітливість та спритність. Всі команди ретельно підготувалися і показували відмінні результати у фізичній підготовці. У нас участвують 100 дітей із різних дошкільних учебних заведень. Для чего это делается? Ну, мы знаем, что здоровье детей – это самое главное. И вообще здоровье человека стоит на первом месте. А чтобы в будущем наши детки были здоровы и имели это преимущество, могли развиваться хорошо, учиться хорошо. Конечно, с детского сада нужно прививать им умение и желание заниматься физкультурой. То есть это пропаганда здорового года жизни, начиная с детского сада. Прекрасний сценарій, спортивна форма, чудові хореографічні постановки – все це служило одній головній меті – показати красу та користь фізичного розвитку дітей. А головне – навчити дітей жити в мирі та добрі. Оцінювали змагання журі, до складу якого увійшли представники керівництва Гагаринського району, дитячих садочків та батьків дошкільнят. За їх словами, всі команди були на висоті. Всі підготувалися і показали високі результати. А перемогла, звичайно ж, у цих змаганнях дружба. І це головне. На самом деле это вы делаете району Гагаринскому сегодня огромный подарок, потому что вы своим праздником открываете множество мероприятий, которые будут проходить на территории Гагаринского района не только сегодня, но еще и неделю ближайшую. Вы как ничто и никто другой олицетворяете символ Гагаринского района, полет человека в космос, который совершил молодой человек, первым оторвавшись от земного притяжения Юрий Алексеевич Гагарин, и которого знают и помнят во всем мире. Поэтому я желаю каждому из вас быть похожими на Гагарина, побеждать всегда, везде и во всем. И в учебе, и в спорте, и в работе. И самое главное, быть патриотами родного, уникального Гагаринского района, любить свою родину, любить город-герой Севастополь, уважать историю и оставаться достойными гражданами Гагаринского района. Цей захід став уроком любові до фізичної культури не тільки для малечі, а й для дорослих. Високий рівень майстерності педагогів дитячих садочків та надзвичайно яскравий та зворушливий захід не міг залишити жодного з присутніх байдужим. На обличчя гостей були не тільки посмішки та радість, а й блищалі сльози щастя та гордості за своїх діточок, за наше місто.